Людина загинула, ще восьмеро постраждали внаслідок ворожого обстрілу Одеси напередодні. Росіяни поцілили по портовій інфраструктурі міста балістикою. У результаті пошкоджені склад зернових, вантажні крани, будівлі філії адміністрації морських портів. І більше про оперативну ситуацію на Одещині розпитає очільник області Олег Кіпер, голова Одеської обласної військової адміністрації, доєднується до ефіру. Я вас вітаю, пане Олеже. Слава Україні! Героям слава. Доброго ранку, пані Олена. Поділіться інформацією, яка оперативна ситуація на тепер. Чи вели вогонь росіяни вранці, вночі? Ну, ніч пройшла більш-менш тихою, крім того, що транзитом шахеди пройшли, перетнули нашу область. А вчора близько обіду був приліт про портову інфраструктуру балістичною ракетою. Дійсно, одна людина загинула, цивільна людина, електрик, який там працював, просто виконував роботи. А вісім людей отримали ушкодження, двоє людей з них в важкому стані перебувають. Враховуючи, що також було ще пошкоджено склади, були пошкоджена інфраструктура, крани, два судна цивільних було пошкоджено, а одне із цих суден вже вдруге попало під обстріл. Цивільні суда, які просто виконують цивільне судоходство і не мають жодного відношення до будь-яких військових складових. Як ці удари впливають на транспортування зерна морем, на роботу зернового коридору? Тому що от перша половина жовтня, вона дуже відрізняється тим, що інтенсивно росіяни гатять по Одеській області, саме по портовій інфраструктурі. Ну, друзі, ми ж розуміємо, що як вони вирядять. Їх задача взагалі цей коридор закрити. Задача існування цього коридору не дає їм спокою на протязі вже більше року. І ви знаєте, що був перший зерновий коридор, де вони були присутні в Туреччині, де оглядали всі кораблі. Сьогодні ми в основному порядку, завдяки нашим Збройним силам та дорученню президента, цей коридор сьогодні працює. Звичайно, їм це не подобається, тому що їх же ціль не судно, їх же ціль економіка держави на нашої, їх ціль – знищення України в цілому. Тому негативно відображається, і я звертаюся на всіх зустрічах, дипломатичних зустрічах, до світової спільноти, до дипломатичного корпусу про те, що це цивільні судна, порушуються всі конвенції, які можуть порушуватися щодо цивільного судноплавства. Але поки всі просто беруться до відома, беруть цю інформацію, звичайно, воно буде продовжуватися і далі. Тому сьогодні тільки, мабуть, потрібно давати таку ж саму відповідь, тоді ворог зрозуміє на собі, як це може бути, як це відбувається і відчути. І скажіть, от як я вже сказала, що регулярно атакують Одещину у жовтні, цілять її по житлових же ж будинках. Чи забезпечені житлом постраждалі, де їх розміщують, яку компенсацію та в які строки можуть отримати люди? Ну, останні ті прильоти, які мали місце, це місто Чорноморськ, поселення Усатова мали місце. То щодо Усатова, я вже неодноразово говорив, що там було підприємство, яке займалося вирощуванням сільхозпродукції. Там це було на підприємстві, тобто там частина людей не потрібно було надавати їм для помешкання, тобто вони були на роботі. Щодо Чорноморська, за рахунок місцевого бюджету на даний час людям, які потребують даху над головою, їм надані квартири були зняті за рахунок місцевого бюджету. Поки експерти визначаються щодо можливості відремонтування їх помешкання та повернення їх назад. У нас такі вже приклади були колись і в Сергіївці, і де зараз сьогодні люди повертаються до свого помешкання. Пане Олеже, дякую за інформацію, за те, що знайшли час з нами поспілкуватися. У нас знову тривога, бачите. Ми з вами поспілкувалися, нас знову тривога. Дякую вам. Я думаю, що з цим не пов'язано. Дуже сподіваюся з нашим спілкуванням. Бережіть себе. Це був Олег Кіпер, голова Одеської обласної військової адміністрації.